Привіт, мене звати Наталя Лавренова. Я приїхала до Канади з Києва в квітні 2022 року, після початку війни. Переїзд в Канаду для мене був такою дитячою підсвідомою мрією. Колись дуже давно дуже дальні родичі, яких я навіть не пам'ятаю, і побачила вже вперше в Канаді, переїжджали до Канади. І мене дуже захоплювала ця країна, Канада, якась така далека, чудова, яскрава і красива країна з гарним кленовим листям на прапорі. І мені завжди в житті, коли я чула слово Канада, в мене щось всередині в мене траплялося зі мною. Вже потім, коли я виросла, я почала цікавитись переїздом в Канаду, я дивилась програми, якісь переїзду, але розуміла, що я не могла їх реалізувати, цю мрію. Однак події в Україні так розпорядилася, що Канада запропонувала українцям можливість приїхати до Канади і спробувати почати нове життя тут. Я дуже рада мати таку можливість скористатися цією нагодою. І коли я приземлилась в Канаду, я пам'ятаю своє перше враження. Літак сідає, і в моєму житті це було найм'якше приземлення, яке взагалі я колись відчувала, літаючи літаками. А їх цих подорожей було багато. І надалі вже, коли моя адаптація в Канаді відбувалась, і були якісь складні питання чи складні часи, я завжди повертала себе в ту точку приземлення і казала собі, що це був гарний знак. Це було найм'якше приземлення, значить все вийде добре. Я приїхала, в мене був дуже низький рівень англійської мови. І я пішла на курси англійської мови, які надає уряд Канади, за що я їм дуже вдячна. Це дуже цікаво спілкуватися з іншими людьми, дізнаватись, практикувати той рівень англійської, який є. І мені це так об'єднує, коли ти розумієш, що інші люди з інших країн, іншого віку приїжджають сюди в Торонто, і вони також стикаються з тими чи іншими питаннями, проблемами. І класно, коли можна поділитися цим досвідом, підтримати один одного і з посмішкою англійською мовою, як можемо, це підтримувати і надавати зворотній зв'язок і надалі розвиватись. Це дуже надихає. Так, в Україні я була адвокатом, юристом, працювала більше 15 років в цій сфері, і моїм хобі в Україні був біг. Однак після початку війни, після переїзду в Канаду, я стикнулася з тим, що сил на біг в мене просто не було. Іноді я виштовхувала себе з дому для того, щоб піти побігати. І одного разу знайомі з Канади відправили мені посилання на захід, який проводили в жовтні 2022 року. Біговий захід, який проводив Run for Ukraine, який був заснований Second Front. Я познайомилася з організаторами, сказала, що я бігаю і з задоволенням можу допомогти їм, якщо потрібна якась допомога. У мене є досвід біговий, я можу бути чимось корисною як волонтер. На той час акція вже закінчувалась, і ми просто познайомились і вирішили бути на зв'язку. І вже на початку 23-го року вони до мене звернулись, і одна з активісток Run for Ukraine, Оля, запропонувала мені таку ідею, що вони б хотіли в Торонто проводити забіги, щоб вони були регулярними, щоб збирати українців, збирати ком'юніті і, звісно, з метою збору коштів для підтримки України і батальйонів, воїнів, які зараз захищають нашу країну. Я
з задоволенням погодилася. Це був новий для мене досвід, але він надихав мене. І зараз кожної неділі, бігаючи, ми спостерігаємо, як в нас вже сформувалась ком'юніті людей, які щонеділі збираються і іноді вже пишуть, ну що там, все вирішили, в якому місці ми бігаємо цієї неділі. Є люди, які приходять час від часу, є люди, які приєднуються до нас, і вони шукають друзів, вони шукають спілкування, вони шукають підтримку. Іноді біг – це підстава для того, щоб просто зустрітись, поспілкуватись, підтримати один одного, надати якусь допомогу, просто емоції, посмішки. І це неймовірно надихає, тому що я чекаю я чекаю цих зустрічей, цих неділь. Мені здається, що тиждень, він такий довгий. І коли ми потім зустрічаємось наступної неділі, я думаю, це тільки тиждень пройшов? Мені здається, що вже пройшов місяць. Я так давно не бачила всіх цих людей. І це така енергія позитивна і цікава. Ми збираємось, ми бігаємо, ми підтримуємо тих, хто тільки починає бігати. Ми збираємо кошти на підтримку України і наших воїнів, які зараз там захищають нашу Україну. З переїздом в Канаду я зрозуміла, що імміграція – це як друге народження. Але тут є перевага, вже є життєвий досвід. І цей життєвий досвід, він наче є, але все одно треба вчитись всьому заново. Спочатку вчити мову, шукати нову професію, шукати нових друзів, нове оточення. І наразі я розглядаю цей приїзд, цю еміграцію як новий етап свого життя, в якому я хочу реалізувати себе в інших професіях, в інших ролях, з іншими сенсами. І це непростий етап, але він дуже цікавий і надихає мене. Дякую за це.